Сьогодні близько 9 ранку поблизу центрального автовокзалу у Чернівцях трапилась масштабна пожежа. Займання відбулось в одному зі складських приміщень на території недіючого підприємства. На момент прибуття вогнеборців площа пожежі склала 500 квадратних метрів. Вогонь охопив будівельне сміття та відходи у складі. За годину пожежу ліквідували. До гасіння залучалися понад 40 вогнеборців та 9 одиниць техніки ДСНС.